Дебра для кого Орловської лісистої породи дворічного віку на дистанцію 1600 метрів. Бутилки, дрібні, дає тобі. На, дефак, держи. Держи. А так, чого ти любиш? А ось, братуха, на, давай. Збоїть Кондор, збоїть Маліновий Блеск, збоїть Рабі Гуль. Лідирує президент, поруч заслуга і поруч Амазон. На першому місці президент, з поля Амазон, третьою заслуга. Чверть продана за 36,3 секунди. Лідирує президент, на другому місці Амазон, третьою заслуга, на четвертому місці Маліновий Блеск. На першому місці президент, другим Амазон, третьою заслуга, четвертим Маліновий Блеск. Повторює збій командор. Чверть продана за 33,7 секунди. Збоїв флагман. Лідирує президент, на другому місці Амазон. Третьою заслуга, четвертим Маліновий Блеск, п'ятою Рабі Гуль. Лідирує президент, на другому місці Амазон, Маліновий Блеск, повторив збій. Чверть продана за 33,4 секунди. Боротьби за лідерство президента Амазон, на третьому місці заслуга. Боротьби Маліновий, боротьби президента Амазон, збоїть заслуга. Лідирує президент, на другому місці Амазон, третьою заслуга, четвертою Рабі Гуль. Амазон. Ібрагіма та пальми до Майорки, власник Юлія Милованова.
В руках наїзника другої категорії Олексія Школіна президент показав жалі 2:19. Льошка, дай Бог здоров'я. Привітаємо наїзника Олексія Григоровича Школіна, а також власника Юлію Петрівну Милованову з черговою перемогою в традиційних призах. Найкращі трирічні огурці на доріжці Київського іподрому. Учасники кучно прийняли старт, збоїть рикошет, біло-чорний дарунок другий. Збоїла ізашнея, лідирує дарунок другий, на другому місці красунчик, третій композита. Чверть продана за 34,6 секунди. Лідирує дарунок другий, на другому місці красунчик, третій композита. Четвертим карат, п'ятим дудар. Лідирує дарунок другий в боротьбі за друге місце карат та красунчик. Карат перекладається на друге місце, лідирує дарунок другий. Чувак продана за 33,2 секунди. На перше місце переклався карат, другий дарунок другий. На третьому місці красунчик, поруч начальник, з поля дудар. Збоїть дарунок другий. Лідирує карат. Чверть продана за 31,6 секунди. Лідирує карат, на другому місці красунчик. Далі начальник. Лідирує карат, на другому місці красунчик. Третій начальник, четвертий композита. Великого трирічного орловського призу для коней орловської рисистої породи
трьох років на дистанцію 1600 метрів. Лідирує начальник на другому місці Дударь, третім Карак, четвертою Композіта. Лідирує начальник. Перша чверть пройдена за 32,8 секунди. Лідирує начальник на другому місці Дударь, третьою Композіта. На четверте місце переклалась Баришня. З боїв дарунок другий лідирує начальник на другому місці Дударь, третьою Композіта, четвертою Баришня, п'ятим Карат. Друга чверть пройдена за 31,9 секунди. На першому місці начальник. В боротьбі за друге місце Композіта та Дударь. Четвертий з боїв Композіта. Лідирує начальник на другому місці Дударь, на третє місце переклалась Баришня. На четвертому місці Карат. З боїв Красунчик. Третя чверть пройдена за 31 секунду рівно. Лідирує начальник на другому місці Дударь, третьою Баришня, четвертим Карат, на п'яте місце переклався Молібден. Лідирує начальник, другим Дударь, третьою Баришня. Лідирує начальник, другим Дударь. Звонок другу. Молодец! Належить Милованої Юлії Петрівні. Він в цьому році вже зимовий трирічний приз виграв у руках перспективного наїзника Олександра Харитонова. Привітаю Олександра Харитонова, також ще раз Юлію Петрівну з черговою перемогою. Побажаємо примножувати такі чудові перемоги. Перезвони через 3 минути. Сейчас поздравим. Надіємося на ваш старт в наступному році в Брюзу-Барсе. Сьогодні начальник може бути в Брюзі-Барсе і стоїше за другим дітом. Я тут. Я подошла. Ромуш Ігор Олександрович.
Поворачиваемся на фото сюда. А також всі прихильники. Величава та щекотка. Лідирує Величава, на другому місці щекотка, третьою плутовка, четвертою з поля спортивне, п'ятим інкогніто. Чверть пройдена за 32,3 секунди. Лідирує Величава, поруч щекотка, з поля спортивне, на четвертому місці плутовка. Бігачова у нас поля спортивне, з бої спортивне. Лідирує Величава, на другому місці щекотка, на третє місце перекладається інкогніто. З бої плутовка. Лідера Величава, на другому місці щепотка, третім інкогніто, на четвертому місці біплан, п'ятим бумеранг. Друга чверть пройдена за 32,2 секунди. В боротьбі за лідерство Величава та щепотка, прискорюється Величава, на другому місці щепотка, в боротьбі за третє місце інкогніто та біплан. На п'ятому місці бумеранг. Лідери виходять на фінішну пряму, на першому місці Величава. Thank you.
Дається старт цьому заїзду другому гіду призу Барса для орловських рисаків 4-річного віку на дистанцію 1600 метрів. Другий вирішальний гід. Уважно слідкуємо за своїми фаворитами. Білочолова плутовка, на другому місці спортивна, третім бумеранг, четвертою щекотка, п'ятим інкогніто. Лідує плутовка, на другому місці щекотка, третім бумеранг. Перша чверть програє за 32,7 секунди. Лідерує плутовка, на другому місці щекотка, третім бумеранг. Перепрошую, на другому місці спортивне. Лідерує плутовка, другою спортивне, третім бумеранг. На четвертому місці щекотка, п'ятим інкогнітом, шостим інкогнітом. На третьому місці бумеранг, поруч щекотка. Чверть хвилина за 30,9 секунди. Боротьба за лідерство спортивного та плутовка. Далі бумеранг, щекотка та біплан. Лідерує спортивна, на другому місці плутовка. Виграють зимовий приз Барса, це Кулішова, і літній приз Барса. Привітаємо, будь ласка, іще раз власника Милованову Юлію Петрівну. Це сьогодні третій приз її копілці, так що побажаємо ще побільше примножувати. Спортивна має дуже виробливий характер. Добрий день. Але вона ще раз показала всім, що вона дійсно подробний боєць. Спонсором нагородження являється магазинник Київської промпродовольства. Нагородження проводить директор Київської промпродовольства Кирилюка Анатолійович, члени суддівської колегії Руся Олександр Ігорович та Глушак Іван Іванович, також всі бажаючі. Здравствуйте, приспівана законом Орловська резистна породи старшого віку. Перший гід на дистанцію 1600 метрів. Сім учасників, сім кращих представників Орловської породи старшого віку на Київському іпподромі. Thank you.
перебували всі інші учасники з боїв «Рудник». На друге місце перекладається «Фокстрот». Лідирує «Скрометний». З боїв «Сократ». Перша чвертьфінальна за 31,6 секунди лідирує іскрометний журналіст на перехват. На другому місці «Фокстрот», третій «Вдарунок», четвертим «Фетіш», п'ятим «Журналіст». Лідирує іскрометний на другому місці «Фокстрот», третій «Вдарунок», на четвертому місці «Фетіш», п'ятим «Журналіст». Чвертьфінальна за 31,8 секунди. Лідирує іскрометний на другому місці «Фокстрот». На третьому місці «Дарунок», «Домик на груди», «Фетіш». Робить кібок «Фокстрот», вступає у боротьбу з іскрометним, перекладається на перше місце. Лідирує «Фокстрот». Чвертьфінальна за 32,5 секунди. Боїть іскрометний, лідирує «Фокстрот», на друге місце перекладається «Дарунок», третім «Фетіш», четвертим іскрометний. Лідирує «Фокстрот», на другому місці «Дарунок», третім «Фетіш». Впевнено лідирує «Фокстрот». Здоров'я хватає там ззаді, що здоров'я там хватає. If it takes forever, I will wait for you for a thousand summers. I will wait for you till you're back beside me, till I'm holding you, till I hear you sigh. Ты Фокстрот, да, Мик? А я четвертый журналист. Журналист идет. Участники кучно приняли старт с поля «Рудник». Да он идет неправильным ходом, этот родник, шо вы? Лидируя родник, на другом месте «Фокстрот», третьим «Сократ». Чвест пройдена за 32 секунды. Лидируя родник, на другом месте «Фокстрот», третій «Сократ», четвертий «Іскрометний». Неправильний ход! Друга чвертьфінальна за 32 секунди рівно лідирує «Рудник», на другому місці «Фокстрот», третім «Сократ», четвертим «Іскрометний». Дійсно, зараз всю місці пойду. Боїть «Рудник», лідирує «Фокстрот», на другому місці «Іскрометний»,
Четвертый лазер 32,2 секунды. Лидировка в строк. На втором месте Сократ, третьим журналист. Лидировка в строк, другим Сократ, третьим журналист. If it takes forever, I will wait for you for a thousand summers. I will wait for you till you're back, back beside me, till I'm holding you, till I hear you sigh. Here in my arms, anywhere you wander, anywhere you go, every day remember how I love you so. In your heart, спонсором також являється магазин, який знаходиться на території міста, дарує всім подарунки. Вітає переможця, директор Київської продавчинки Борис, та від коня, більше нам потрібно. Будемо надіятися, що Шеребецький строк не тільки на доріжках Київського іпподрому покаже гарну здачу, а також, можливо, себе зарекомендує гарним чутником.